Це марафон. Єдині новини для вас працюють команди «Фактів» ICTV та «Вікон СТБ». Вітаю. Від вибухів близько 2 годин тому здригнулася Черкащина. Про це повідомив керівник місцевої облвійської адміністрації Ігор Табурець. 2 вибухи пролунали в районі самого обласного центру. У небо піднялися клуби диму. Офіційної інформації про руйнування поки немає. А о 7:30 Київ прокинувся від вибухів. Російські ракети вдарили по Шевченківському району. Це майже середмістя столиці. Є влучання у житловий комплекс, у той же, що наприкінці квітня. Тоді загинула жінка, журналістка Віра Гирич. Щонайменше 1 людина загинула і сьогодні, повідомляє радник міністра МВС Антон Геращенко. Ще 5 постраждалих, серед поранених 7-річна дівчинка. Рятувальники досі розгрібають завали. Репортаж Ореста Дермоловського. Київ, ранок, дим над центром столиці. Це удари російських ракет. Ви зараз можете побачити будинок, у який влучила російська ракета. Останні поверхи зруйновані. На усіх інших поверхах вибиті вікна. Є руйнування стін. Не військовий об'єкт. Звичайна житлова 9-поверхівка. Тут жили люди. Наталія стежить за розбором завалів і плаче. На 9-му поверсі під завалами її діти. Я не жила. У мене діти тут жили. От, наче мою невістку чують. Оце вони жили на цьому 9-му поверсі. Де ще вчора була їхня квартира, лишилася пустка. Рятувальники шукають Наталиного сина, невістку і 7-річну онучку. Дівчинку знаходять першою, жива. Відразу везуть до Охматдиту. Дитина, вона в свідомості, адекватна, тиск неадекватний. Вибухова ця волна, і дитину кинула, дитина вдарилася і головою, і вухом. Но добре, що немає, так кажуть, лікварі, немає відкритої черепно-мозкової травми. Так, поки стабільний стан. Декілька годин рятувальники намагаються дістатись до мами. Чують голос, її затисло стіною. Нарешті витягують. Стан критичний. Багато переломів. Жінка втрачає свідомість. У жінки російський паспорт. І саме російська ракета покалічила її та доньку. А чоловіка він, українець, вбила. Це паспорт громадянки Росії, яка жила в цьому будинку. Чоловік, який вбитий Путіним, і донька, якої поранена. Сама вона зараз знаходиться на грані життя та смерті. Рятувальники досі розбирають завали. На цю хвилину відомо про 5 постраждалих. Мешканців житлового комплексу евакуювали. Дуже багато людей з кров'ю на обличчях повибігали, з собаками. Військові їм допомагали. Коври їм, до ковдри, воду їм давали. Ми жодної людини на вулиці не залишимо. Ми кожному надамо можливість дахнути головою. Друге влучання у дитячий садочок поруч. На щастя, там не було дітей. Постраждалих немає. На місці дитячого майданчика величезна вирва. Таку жорстокість і масовані ракетні удари радник міністра МВС Антон Геращенко пов'язує із кандидатством України на членство в ЄС. Мовляв, так Путін мстить за європейський вибір українців. У КМДА вкотре закликають містян не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Орест Дермоловський, Ольга Чайко, Максиміліан Ільченко та Ілля Кондратенко. Програма «Вікна», СТБ, єдині новини. А в проросійських пабліках твердять, що вранішній обстріл будинку у Шевченківському районі – це фейк. Зокрема, телеграм-канал «Придністровець» поширює брехню, що відео врятованої дівчинки та її важко травмованої мами швидше за все постановка, зроблена в кращих традиціях білих касок для подальших спекуляцій. А мовляв, те, що показують зараз, це наслідки влучання ракети у ЖК «Львівський квартал» ще 28 квітня. Дмитро Кулеба закликав країни Великої Сімки відреагувати на ракетний обстріл Києва. Саміт наймогутніших держав світу по обіді відкриється в Німеччині. Про це міністр закордонних справ України написав у своєму твіттері. Лідери Великої Сімки під час саміту... Ця 7-річна українська дитина спокійно спала в Києві, поки російська крилата ракета не підірвала її будинок. Багато інших страждають від ракетних обстрілів. Саміт Великої Сімки має відповісти більшими санкціями проти Росії і більш важким озброєнням для України. Хворий імперіалізм Росії потрібно перемогти.
Тож лідери Великої Сімки під час саміту, який відкривається сьогодні ввечері, планують оголосити про заборону імпорту видобутого в Росії золота. Воно становить значну частку експорту і забезпечує Росії десятки мільярдів доларів. Про це Джо Байден написав у своєму твіттері. Американський лідер вже прибув до Мюнхена, як і інші перші особи – Олаф Шольц, Еммануель Макрон, Джастін Трюдо. Головна тема майбутньої зустрічі – війна в Україні. До одного із засідань дистанційно приєднається Володимир Зеленський. Під час зустрічі з Шольцем Байден подякував німецькому канцлеру за підтримку України і заявив про нездійснені надії Путіна – розколоти Велику Сімку та НАТО. Гарний сигнал полягає в тому, що ми все зробили, щоб залишитися єдиними, на що, очевидно, Путін ніяк не очікував. І це сталося чималою мірою завдяки вам. Ви виконали неймовірну роботу, і я хочу подякувати вам. Ми маємо залишатися разом, тому що Путін з самого початку розраховував, що НАТО і Велика Сімка якимось чином розколються. Але цього не сталося. На Рівненщині рятувальники дістали з-під завалів тіло ще одного загиблого внаслідок ракетного удару. Це вже четверта жертва вчорашнього обстрілу міста Сарни, повідомляють в обласній військадміністрації. Усі загиблі – чоловіки віком від 30 до 51 року. Ще двоє постраждалих у важкому стані. У Харкові, куди напередодні росіяни випустили ракети з Білгорода, з-під завалів живими вдалося дістати двох людей – чоловіка і жінку. Серед зруйнованих конструкцій людям довелося пробути близько години. На іншому боці міста, на Салтівці, окупанти поцілили ракетою просто в операційну однієї з лікарень. Зачепило висотку, згоріло кілька автівок та гаражі. Докладніше – Марія Малевська. Близько 23-ї години у багатьох районах Харкова бачать, як із Білгорода в наш бік вилітають російські ракети. І вже за лічені хвилини пряме потрапляння у житловий двоповерховий будинок. Все, Олечка, закінчила, зайка. Закінчуємо. Смотри туди, наверх, не смотри сюди. Сусідки надають допомогу постраждалій Ользі. Вони з чоловіком опинилися під завалами будинку. Рятувальникам знадобилося близько години, аби відкопати постраждалих. Да, більше години. Заважала, зруйнувалась перекриття. Понадобилось спеціальний інструмент для того, щоб їх дістати з-під завалу. В 11 часов тільки скричала сирена, у мене було приложення на телефоні. Я обернулась, щоб виключити, щоб вона не кричала. І в цей момент нас привалило. Упало дві стіни, які перегородки міжкомнатні. Потім обвалився потолок. От, смотрите, у дівчинки реально опухша нога. І там ще далі осколки цього дерева – те ж саме. Тепер рятувальники розгрібають завали, а слідчі шукають скалки. Кожне таке влучання, хоч і все місто бачить, що летять ракети з Білгорода, документують та розслідують як порушення законів та звичаїв війни. Відомо, що це суто цивільний об'єкт, двоповерхова будівля, в якій знаходились два місцевих мешканця. Мета – посіяти паніку, щоб з міста виїхало як більше людей, щоб освободити територію від цивільного населення. Все. Чи тут на місці вдалося знайти уламки і з'ясувати, чи це Іскандери? Чи... Зараз над цим працюють слідчі, які зараз заглядають місце події. За роботою рятувальників спостерігає Ігор і сам дивується, як вцілів. Да, ну, Господь нас спас. Ми були в самому кінці. Тобто у нас тут дві квартири об'єднана була. І зі всіх сторон, тобто у нас була найбезпечніша кімната, в якій ні окон, нічого не було, тільки одна двір. Це наша спальня. Ще дві ракети влучили по різних околицях Харкова на Олексіївці. Там пошкоджено 5 приватних будинків та на Салтівці. Ця харківська лікарня на Салтівці страждає вже не вперше. Тут вже раніше вибивало шибки вибухами. Ось сьогодні вночі сюди просто до операційної прилетіла російська ракета. Жодна з ракет, випущених російським військом сьогодні вночі по Харкову, не влучила у військові об'єкти. Хірург Олександр сьогодні із лопатою. Усім колективом розгрібають завали в операційній. Через кришу пробило перекриття, пол і приземлилось в рентген-лабораторії. В облвійськадміністрації попереджають, небезпека ракетних ударів по місту лишається і вдень, і традиційно, як і усі останні три тижні, вночі. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ,
Єдині новини. Щоб підтримати біженців, на російському блокпості 13-річний саксофоніст із Генічеська заграв їм українських пісень. Хлопець із рідними виїжджав з окупованої Херсонщини та разом із сотнями інших переселенців на кілька днів застряг посеред поля на ворожому блокпості у Васильівці. Окупанти тоді не випускали. Та нині хлопчики з родиною вже в Івано-Франківську. Про те, як понад 3 місяці виживали в окупації та незламний український дух під носом у ворога. Ірина Тимчишин. Це ворожий блокпост в окупованій Васильівці, що на Запоріжжі. 13-річний саксофоніст Сінезії з Генічеська разом з батьками, братами та сестрами стоїть у автомобільній черзі. Виїжджають з окупованої Херсонщини. Посеред поля вже кілька днів чекають дозволу на виїзд і сотні інших мешканців Маріуполя, Херсона, Бердянська, Токмака та інших загарбаних населених пунктів. Аби розважити знесилених людей, хлопець бере інструмент і починає грати. Коли ти виходиш, було страшно. Але коли ти вже граєш, то я вже більш концентрувався на увазі, щоб гарно зіграти, щоб пасаж гарно звучав. Тобто я не дивився на те, щоб там військовий, не військовий. Сінезій найстарший із 5 дітей у родині. Його батько – священник Православної церкви України. На Арабатській стрілці у отця Олега була парафія, невеличка, але для Генічеська це був майже подвиг, бо церква на самісінькому кордоні з тимчасово окупованим Кримом. Я єдиний священик ПЦУ на території Генічеської ОТГ. От, ну, такі ми патріотична сім'я, працював я по службі, працював із військовими на Арбатській стрілці. Вже під час окупації у березні чоловік ходив на проукраїнські мітинги. Спочатку колаборанти та росіяни вели себе спокійно, а потім почалися репресії. Ну, це як НКВД, так. Да. От в цих підвалах та сама історія із тим 17-м училищем, там, де вони зараз знаходяться. Я знаю, за батьком стільки багато людей було викрадено, когось, значить, звільнили, да? Самі ж, і, а хтось і не когось, і так і залишився невідомо де. Життя у Генічеську, каже Олег, щодня ставало нестерпним. Жодних зелених коридорів з міста не було, тож після 2 місяців окупації херсонці почали самі збиратися у групи та формувати евакуаційні колони. Ось ти їдеш по дорозі, тебе взяли і розстріляли, і що? А так їде колона. Вже ситуація інша. Мали колони, щоб були сусіди, щоб були люди разом, щоб вони могли їхати і не залишалися десь в полі напроти людини, яка стоїть перед тобою з автоматом чи з якоюсь іншою пушкою. В родині Горбовських автівки немає, тож довелося шукати перевізника. За кожного члена сім'ї довелось заплатити 5 000 гривень. Скільки проїхали ворожих блокпостів, чоловік і не рахував. Але найстрашніше, каже, було на першому. Найдовше їх тримали у Васильівці. Там довелося чекати 4 доби. Там діти маленькі, багато інвалідів виїжджало. Ну, в нас також дитина має інвалідність. От ці груднички, там, ну таке, коротше, крик, там важко себе, ну якби люди з таким важким тягарем на серці там знаходяться. Аби трохи заспокоїти людей, батько попросив сина заграти на саксофоні, який купили за 2 тижні до початку російської агресії. Хлопчик лише 3 роки, як опановує інструмент, але від такого імпровізованого концерту люди були у захваті. Аж надто, коли почули мелодії з українських пісень. Ввечері підходить, ти будеш завтра грати, ти будеш завтра грати. Так кажу, так, звісно. Нині родина оселилася у Івано-Франківську. Тут Сінезій вже готує свій музичний благодійний тур Україною. З Києва до Вінниці, так до Ужгорода, всі ці великі міста точно об'їжджі, ще якісь пригороди. Тобто, і це все благодійний тур. Тобто, всі гроші зароблені і підуть притулі. Як не Байрактари, так щось ще. Хлопець планує заграти і нашим пораненим бійцям, що перебувають у шпиталях, а фінальний концерт наприкінці літа відбудеться на одній із станцій київського метро. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ, марафон «Єдині новини».